Ми повернулися. Це програма «В об'єктиві». Говоримо про долю вимушених переселенців. У нас є гості. Це Оксана Новікова та Енвер Бекіров, координатори громадської організації «Кримська хвиля». Енвере, ми говорили про те, що для того, аби тимчасово переселені особи могли буде якось облаштувати своє життя на і в інших областях України, потрібна земля, потрібне житло. Так, держава може якось сприяти цьому, так може виділити буде якісь земельні ділянки для того, щоб там можна було хоча б побудувати якісь такі тимчасові будиночки. Ну, дивіться, є певна частина людей, яка в будь-якому разі, і я також, як я вже казав, ми плануємо повернутися на батьківщину, коли всі ці жахи закінчаться, скажімо так, коли Крим повернеться під український прапор. Є свідома, певна свідома частина людей, які вже планують тут більш достроково, скажімо так, планують тут жити. Вони вже навіть дехто там продав своє житло, там якесь майно, тобто їм дуже подобається Львівщина, вони хочуть жити тут і надалі, виховувати дітей, скажімо так, працювати, сплачувати податки. І у цих людей, як у громадян України, є конституційне право отримати землю від держави. І навіть цей закон про забезпечення прав тимчасово переміщених осіб, який Верховна Рада так ще не підписан, там також є в проєкті цього закону, що ми, тобто за нами це залишається право отримувати землю. І якщо людина захоче, якщо є бажання, якщо вона готова будувати дом, чи там якимось, чому би ні, це її право. По-друге, є Львівщина, є люди, мешканці Львівщини, ті ж самих Вінників, скажімо так, які вже багато років стоять в черзі, які теж хочуть отримувати землю. І дуже не хотілося б того, щоб був якийсь конфлікт інтересів, скажімо так. Тому що все, що ми робимо тут, як громадські діячі від переселенців, ми дуже уважно намагаємося ставитися делікатно до будь-яких питань адаптації переселенців. Тому що є Львівщина, є свій, скажімо так, якісь свої аспекти, скажімо так, свій колорит, свої якісь питання і потреби, і є потреби переселенців. І симбіоз, скажімо так, всіх цих речей, до цього треба дуже уважно відноситися. Звичайно, якщо буде якісь гроші, інвестор, і нарешті буде створена якась дієва структура на базі ОДА, скажімо, не декларативна, скажімо так, а насправді яка буде збиратися щотижня, займатися нагальними проблемами переселенців, там, створювати якісь плани роботи, стратегії. І ця група має знайти таку землю, на яких це буде умовах, на який срок, там, скажімо так, чи тимчасово, чи на постійне, скажімо так, користування. Це вже, скажімо, питання фахівців, які будуть створювати всі ці плани. А в будь-якому разі це певна частина людей є, їх потреби залишаються, і треба буде так їм займатися. Ну, мабуть, не було ще випадку навіщення, щоб ви виділили землю. Ну, я так дуже стисло. По виниках ще в травні, якщо не помиляюся, я мав виступ на засіданні Ради депутатів, звернувся до них в першу чергу з подякував за те, що вони прихистили там родини цих переселенців, деякі з них досі там живуть. Ось, і також звернувся до Ради із проханням розглянути питання, якщо є можливість, якщо є такі потужності, скажімо так, надати якусь земельну ділянку для декількох родин, щоб вони змогли будувати там своє житло. Це було таке декларування, скажімо так, це було звернення. Ось, ну, досі поки що немає ніякого рішення. Це, скажімо так, вже компетенція там депутатів, земельної комісії, так, якщо буде потрібно, якщо якась громада скаже, так, ми готові, у нас є така можливість, звичайно, ми будемо дуже вдячні і знайдуться, звичайно, люди, які би хотіли б отримати землю на Львівщині і побудувати свій будинок. Можливо, ми б хотіли і звернутися до громад, можливо, це не так близько до Львова, ну, як в якоїсь там площині, можливо, благодаря переселенцям і кошти залучити в якісь поселення для того, щоб там будуватися і розвити інфраструктуру, в тому числі і для переселенців, в тому числі і для місцевих жителів, тому що це може бути і цікавий проєкт. Оксана, от люди, які приїхали на Львівщину, це перша хвиля та переселення, і друга, вони вже трошки обжилися, зрозуміли специфіку регіону, так, вони, можливо,
об'єдналися для того, щоб допомагати тим, які зараз тільки приїжджають сюди на Львівщину. З якими настроями, власне, до нас їдуть і з якими настроями є вже ці люди, які приїхали раніше і які зрозуміли, що... Ну, настрої, ну, я не можу сказати, що тільки погане, так? Ну, Львівщина, ну, це дуже цікаве, дуже толерантне, дуже креативне місто. І Львів, і Львівщина дуже вона має свою специфіку, але це місто, яке, я думаю, львів'яни теж дуже люблять, тому що вони здесь проживають, і ми вже полюбили. Питання в тому, що у нас є декілька сімей, які вже купили здесь житло, і вже постійно здесь думають проживати. Хтось довгострокову оренду взяв житло, і у нас тут були декілька вже випадків, коли благодаря, ну, завдяки грантам ВКБ ООН були проведені ремонтні роботи, і ці дома вже в належному стані. Зараз люди виїжджають з Криму з великою надією на свободу, яку вони втратили у Криму. Зараз вони виїжджають в ейфорії, тому що десь може і тяжко, але свобода, і це вони дуже цінують. У нас є декілька родин, які от приїхали буквально там десь пару тижнів, там місяць, і вони розуміють, що буде важко, але розуміють, що там вони жити не можуть. Атмосфера на півострові стає все складнішою і складнішою. Так, і не тільки для кримських татар, а й для усіх свободолюбивих громадян. Але ви дуже активні є, так? Ви вже створили не тільки свою громадську організацію «Кримська хвиля», але ви проводите багато культурних заходів у Львові. Тобто ви інтегруєте культуру і кримських татар для столиці Галичини, те, що для нас є нове, те, що для нас є цікаве. Власне, ну, розкажіть трошки спочатку, Оксана, про ці заходи культурні, такі громадські. Ви проводите дуже багато різних ініціатив. Ну, вже пару місяців, мабуть, так. Створений так називаємий кримський клуб. Ну, це щотижневий збір кримчан, які просто збираються поспілкуватися, познайомитися, якось разом провести час. Ми декілька разів збиралися в медіатеці, дивилися фільми нашого режисера і нашого активіста Тимура Боротова, який зараз захищає нашу країну в зоні АТО. Вчора наші діти були в Львівській дитячій бібліотеці обласній, теж спілкувалися між собою, а їх мами прийняли участь у зборі коштів на потреби військових, на потреби поранених у Львовському госпіталі разом з громадським сектором Євромайдану Львівщини і клубом «Хендмейд Львівщини» і «Здорова їжа». Так що ми намагаємося інтегруватися і вашу культуру, і приймати якусь посильну участь в цих питаннях. Це наша спільна культура, так. Власне, дуже активні. Це дуже добре, так? Дуже. Так. Бажання працювати і робити нашу країну кращою, це звичайно. Навіть в таких важких умовах, навіть в умовах того, що людина їде від дому далеко, але вона не опускає руки, і це дуже важливо. А як, власне, НВР зараз, кримські татари, зберігають свою ідентичність в Галичині? Тому що, власне, є цілий глибокий культурний шар, так, цього народу, і, на жаль, поза межами своєї батьківщини зараз. Ну, дивіться, в першу чергу хочу сказати, що ми всі українці, навіть незважаючи на те, що там різного кольору шкіри, розмовляємося, іноді розмовляємо різними мовами, по-різному танцуємо, співаємо, скажімо так. Але і серед галичан, і серед кримчан, і серед кримських татар є багато людей, які добре малюють, скажімо так, які є науковці, які можуть там організувати якось дуже цікаво там протягом якогось часу там для людей якісь заходи. Тобто і ми намагаємося все це використовувати, знаходити для цього час і залучаємо до цього людей. На Львівщину зараз приїжджає дуже багато діячів культури, викладачів, тому що зараз така, ну, певна свідома вже, скажімо так, міграція відбувається. Щодо
скажімо так, інтеграції, адаптації. Ну, ви знаєте, що ми вже проводили тут декілька заходів, і мій колега по західноукраїнському офісу «Кримсос» Алі Малієв, який вже майже галичанин, він вже тут 6 років, він проводив тут фестини кримськотатарські. Цього року це було більш, скажімо так, масштабне. Більш масштабні заходи ми проводили в Винниках. Ось також мусульманське свято Курбан-Байрам ми проводили в Скай-парку. Це було велике дитяче свято. Було більш ніж 1500 людей. Це і батьки, і діти разом. Дітей було біля 600. І половина цих дітей були львів'яні. Тобто вони приходили, як завжди, на вихідні в Скай-парк з дітьми, а там їх зустрічали там дівчинки наші, там, скажімо так, в платочках, дарували їм кульку Курбан-Байрам 2014. Була пам'ятна лотерея і був безкоштовний вхід, тому що у нас був там певний бюджет, і ми завдяки цьому святу зробили безкоштовний вхід навіть для львів'ян. Потім ми, Курбан-Байрам, це жертвоприношення, м'ясо. Ми наступного дня розвозили м'ясо по дитячих будинках Львівщини і казали, що ось у нас така є традиція, ми хочемо з вами поділитися. Це там, скажімо так, ляшка там яловичини, яка приїжджає до дитячого будинку, виходять монашки там, і якась людина там з бородою дарує. То це насправді дуже, скажімо так, показова річ. Символічний жест. Так, у нас дуже багато спільного, і саме на цьому треба робити акценти. І також нам дуже потрібно вивчати один одного більше, і історію, і культуру. Я хочу, користуючись нагодою, сказати про те, що ми плануємо. Тут буде цикл лекцій, ось, і завтра 18.30 на вулиці Мулярської 2А в медіатеці буде відбуватися лекція. Є у нас такий видатний історик Гульнара Бекірова, вона також учасник національного руху. Тема цієї лекції буде кримськотатарський народний рух в часи Радянського Союзу і також мирне повернення на нашу батьківщину Крим. Це буде дуже цікавий захід, буде запрошено дуже багато гостей, це також більшість це львів'яні, яким цікаво про це дізнатися більше. І всі ці заходи будуть. Зараз вже проголошено про те, що зусиллями Кримсос, зусиллями інших, скажімо так, людей креативних, тут буде створено Кримський дім. Поки що це люди, це ідея. Зараз є перемова про те, де саме це буде розташовуватися. Я думаю, саме тут треба буде нам працювати з органами місцевої влади. І я сподіваюся, що ми знайдемо спільну мову. Тому що, насправді, має бути місце, куди буде дуже цікаво приходити саме львів'янам і щось почути нове, дізнатися, прийняти участь в якоїсь виставці, там, послухати якусь там корисну інформацію на лекції, прийняти участь там в якомусь обговоренні. Такий культурний центр, так, який би так, поєднював, звичайно, собі різні галузі. Так, так. Ну і стосовно релігійного життя кримських татар, так, тому що знаємо, що є потреба в молитві для людей, але, на жаль, у Львові немає такої великої мечеті, яка би могла вмістити усіх, хто має. Насправді, скажімо так, іслам і мусульманська культура взагалі, це для Львівщини не нове. Тут протягом 3 сторіч, починаючи з 13 сторіччя, була мечеть саме литовських татар. Якщо ми трохи візьмемо топоніміку, на Галичині дуже багато назв населених пунктів пов'язано так чи інакше, мають тюркські корні, там пов'язані саме з перебуванням литовських татар там в стародавні часи. Звичайно, сучасна Львівщина, вона, погляд на мусульман у них до того часу, поки почали їхати кримські татари, мусульмані, скажімо так, уява була, це були студенти араби, там щось таке. Тобто зараз ми дуже багато в місті можемо побачити, іде людина, рядом іде жінка в одязі, в хіджабі, чоловік з бородою, скажімо так. Це звичайні люди з звичайними потребами, вони також працюють, виховують своїх дітей. Так, трошки, мабуть, по-іншому, трошки, мабуть, різні погляди, але є теж багато спільних рис. В неділю
скажімо так, для львів'ян це святе. Тобто вони йдуть в храм. Саме теж у мусульман є в п'ятницю намаз. І саме в цю п'ятницю, коли вже більш ніж 1500 людей, кримських татар, мусульман тут на Львівщині, коли ці чоловіки йдуть, ці молитвені, скажімо так, кімнати, тому що це пристосоване приміщення, їх два тут у місті. Одне знаходиться біля Личаківського кладовища, і друге під дубом. Ось. Це звичайна кімната, яка не може вже розміщувати там велику кількість людей в п'ятницю. Тому потреба в тому, щоб було ще окреме якесь місце. Мова не йде про те, що там саме у кримських татар має бути свій там молільний дом. Так? Мова йде про те, що мусульмані мають право мати умови, щоб справляти свої потребності, скажімо так. І саме по цих питаннях ми також... Це також питання цвинтара, тому що поховання, всі ці... скажімо, традиції, обряди. Весілля, обряди, все у мусульман теж по-іншому трошки. І ми маємо теж це тримати на увазі. І все це у нас має бути тут умови, тому що ми все під Богом, скажімо так, людина народжується, людина вмирає, і ми маємо бути готові до цього. Ми по цих питаннях дуже тісно співпрацюємо з міською радою, конкретно з паном Москаленко. Уже було декілька зустрічей. У нас тут створена мусульманська община. Назва у ній така теж показова, скажімо так. Люди зібралися, вирішили назвати її Іхсан. В перекладі це «ширість». Тобто це люди, які, маючи свої щоденні потреби, одностайно, делікатно відносяться також до середовища львівського, греко-католіцького, скажімо так, в більшості цього. І ми маємо знайти спільні точки співпраці, маємо спільно розрахувати якусь, скажімо так, співжиття. Має бути якийсь певний міжконфесійний діалог налажений тут. І я вважаю, що протягом найближчого часу ми в будь-якому разі вже зробимо умови, в першу чергу, для мусульман, щоб вони могли навчатися тут, зустрічатися, молитися і так далі. Оксано, і зараз ситуація на півострові, і становище кримських татар там погіршується, так, з кожним днем. Які є випадки, можливо, такої дискримінації? І чи, можливо, є якісь справи вже заведені ФСБ на інтелігенцію, та, які там залишилися на півострові? І, власне, чи реагує якось світ на те, що зараз відбувається з кримськими татарами на півострові? Чи відомо вам? Відомо достатньо. Створений в Україні в Генеральній прокуратурі цілий відділ, який займається цими справами кримськими, але вони не мають можливості отримувати докази, там відеодокази і так далі, тому що це ускладнено. Тобто поїздки якихось слідчих на територію Криму це зараз не дуже доречно. Також і журналісти світові теж не дуже активно туди їдуть, тому що вони намагаються, але їх часто просто розвертають, тому що якщо бачать, що це журналіст нелояльний до кримської влади, то це неможливо. Тому новини доходять так уривком до світу. Лідери, в першу чергу кримсько-татарські, Мустафа Джемілєв і його помічники, вони приймають участь в світових там конференціях і намагаються розказати всьому світу, що насправді відбувається в Криму. Щоб це питання не уходило на другий план, тому що Крим, він насправді в рамках світу, він український, він залишається українським, він не буде визнаний, але може про це можуть забути Кипр теж спорна територія, і 40 років вже спорна територія, вона не розвивається, але і нічого не робиться. Ми дуже не хочемо, щоб Крим ще 40 років був російський, і там теж було просто місце, не для проживання людей. Тому і ми намагаємося теж не замовчувати цю тему, і в Києві, зараз я
наскільки я слышала, у цій коаліційній угоді є декілька питань, які касаючись Криму, його дуже повернення. Поверхово, дуже поверхово, так. Хоч якось. А в чому, власне, полягає ці питання, які внесли в коаліційну угоду? Чому поверхові? Дивіться, навіть формулювання їх, вони декларативні. Тобто немає жодної формулювання, щоб була конкретна якась дія. Там, щось створити, тільки сприяти, там, інформувати, там, тощо. Ну, саме те, чим займається держава. Насправді, як кажете, я теж трошки додам, насправді питання Криму зараз відходить на дальній план. Цей сучасний Гітлер, скажімо так, шантажує світ ядерною дубінкою, і геополітична ця ігра, Схід, Крим, там, Ближній Схід, скажімо так. І він всім цим маніпулює. І, на жаль, на фоні цього питання Криму, питання людей, питання українців, насправді, які свідомо українці, у яких вдома висить український прапор, які вдома розмовляють українською мовою. І кримські татари, які також дуже залишаються саме патріотами України, вони повинні виживати зараз. Там зараз працює ця польова місія, зараз працює правова контактна група, там яка ось по цих по зникнених людей. Нібито так, багато працює. Випадків зникнення так. Кримських татар. Ну, вже біля, насправді, хто знає скільки. Нема умов вивчати, нема умов запитати, нема жодного інформаційного обміну. Тому нібито десь 50 людей, потім чуємо, що більше, хтось зник, хтось там знайшовся. Зрозуміло. На жаль, ми мусимо закінчувати, тому що наш час добігає кінця. Це була Оксана Новікова та Енвер Бекіров, координатор громадської організації «Кримська хвиля». Це була програма «В об'єктиві». Ми говорили про долю вимушених переселенців. Мене звуть Ярина Матвіїв. До побачення.